Мої вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні з фінансовим аналітиком Іваном Білащенцем про те, наскільки раціонально у місті Мукачеві використовуються кошти платників податків, тобто кожного із містян, які живуть і наповнюють своїми грошима бюджет міста. Власне, передумова до цієї теми. Нещодавно на зустрічі з колишнім прем'єром Словаччини, так, реформатором України Іваном Міклошем, міський голова Мукачева заявив про те, що з 2016 року в Мукачеві значно виросли свої надходження, більше як 250 мільйонів гривень. І, власне, він похизувався тим, що наскільки раціонально ці кошти використовуються. Отже, пане Іване, наскільки раціонально використовуються кошти платників податків, які є у місті Мукачеві? Адже ми знаємо цілий ряд скандальних об'єктів, власне. Отже, перше питання, наскільки раціонально використовуються кошти платників податків у Мукачеві? Ну, я би хотів перше, як розпочати свою відповідь, я би хотів наголосити, в принципі, раціонально чи нераціонально використовуються бюджетні кошти. Це питання дуже слушне, але треба довести до людей, щоб люди розуміли, що, в принципі, мав би ся складати наш бюджет. І які два основні постулати в цьому бюджеті? Це доходи і видатки. Для того, щоб був ефективний бюджет, то треба чим більше добиватися надходжень до бюджету і раціонально використовувати бюджет. Я би хотів трошки зупинитися на надходження до міського бюджету, а потім відповім конкретно по вашим питанням. На ваше питання. Я, в принципі, за надходження, я би хотів сказати, якщо брати за останній період, а якщо ми знаємо, що на 1 жовтня план виконання за 9 місяців уже завершений, за 9 місяців, то я можу сказати, назвати цифру надходження по загальному фонду бюджету, тобто надходження від нас, від юридичних, фізичних осіб, склало 92%. Якщо у цифровому режимі, то 490 мільйонів. 490 мільйонів, вроді би, це не мала цифра. І, в принципі, вона би мала задовільнити всі потреби наших містян. На жаль, пріоритетність нашої влади сьогодні не робота над благоустроєм, не робота над задовільненням тих вимог, які сьогодні потребують наші містяни, а складається думка, що кожен із керівників сьогоднішньої влади думає, що би придумати таке, щоб можна зробити на власну кишеню. Чому? Тому що якщо брати всі об'єкти, які сьогодні ми бачимо у якому стані, то ми не раз це анонсували і анонсували на наших передачах. Не раз ми були є і будемо аналізувати ці об'єкти, як об'єкти, які на сьогоднішній день не повністю профінансовані, не використані бюджетні кошти і не забезпечені повне виконання договірних вимог. Якщо брати конкретно, то я би називав їх декілька, тому що на протязі цього року і кінець попереднього ми називали 3-4-5 об'єкти, які і сьогодні не завершені до кінця. Якщо брати самі болючі, це будівництво нашого ЦНАПу. Давайте повернемося до передісторії будівництва ЦНАПу. Власне, ми пам'ятаємо так, що близько 2 років тому оголосили про те, що в найкоротші терміни ЦНАП новий буде зведений біля ратуші. Теж виникає питання, чи це пам'ятка архітектури. Так, були виділені величезні кошти, як на той час, власне, і на зараз вони не маленькі, і обіцяли нам, що за рік все буде стояти. Бачимо, вже минає 2-й рік. ЦНАПу поки що немає, прозорості. У цій будівлі абсолютно теж це і в прямому, і в переносному сенсі. Власне, про історію будівництва ЦНАПу і для чого вона знадобилась так терміново. Ну, Вікторія, ми знаємо, що на заключених договірних умовах було датою закінчення цього об'єкту 30 грудня 2018 року. Ну, десь перед цією датою було прийнято рішення сесію міської ради щодо переносу цієї дати. Це на весну 2019 року. Було задано ряд питань і гостями, і депутатами, які в той момент були в опозиції. Були задані питання, що чому переноситься і чи несе відповідальність виконавець фінансову відповідальність за невиконання договору. На жаль, було
проігноровано це питання і було перенесено цю дату. На жаль, дата переносилася декілька разів. І на сьогоднішній день, якщо брати, остання дата, я так знаю, 30 жовтня. Ну, тут декілька днів. Я думаю, що М-студія і ті преса, яка сьогодні контролює хід виконання цих робіт, я думаю, ми подивимося, чи закінчать вони 30 жовтня. На жаль, використано дуже немалу суму. Якщо брати конкретно, то я можу сказати 34,5 мільйонів гривень, при тому, що аналітично, розрахунково, економічно я мав можливість провести розрахунки, то сума виходила біля 18,5 до 20 мільйонів. Ви можете собі представити, 20 мільйонів – це будівництво тих квадратних метрів, то понад 1650 квадратів, десь приблизно так, вартує біля 20 мільйонів, використано практично майже 35. Це де є ті 15 мільйонів? Це тільки по одному об'єкту. Якщо брати більше об'єктів, то ми можемо називати не один десяток мільйонів. За ЦНАП я, в принципі, завжди говорив і буду говорити. Я не розумію, чому не з того, не з цього родилося питання ЦНАПу. Тому що, якщо була передвиборна кампанія нашого мера і наших депутатів, то цей об'єкт ніколи не був пріоритетним. Тобто він це родив не з того, не з цього, як ще раз назву. Чи хтось хотів на цьому заробити, а так виходить, що то воно так. Тому що, якщо брати по які служби будуть займати цей об'єкт, то ці служби всі забезпечені приміщеннями, комфортними приміщеннями, приміщеннями, які сьогодні мають можливість приймати наших містян і обслужувати їх якісно і нормально. На жаль, будівництво того ЦНАПу викинуло з нашого бюджету немалу суму, коли ця сума могла би використатися зовсім на інші цілі. Я вже не хотів би говорити за інші об'єкти, які сьогодні, і той же реконструкція будинку культури, то бувшого будинку офіцерів, ту же будівництво тої же дороги, на як ми говоримо, дороги по вулиці Шептицького на наш прекрасний супермаркет Silverland, який дуже багато об'єкт по вулиці Духновича, парк Слави, дивіться, що з ним все робить. Там сьогодні, я не знаю, чому, на протязі цілого літа ніхто нічого не робить. Коли... Так ось, питання, скажімо так, ми знаємо, що є підрядник на будівництві ЦНАПу Ігор Цейтлин, так? Це так. Людина зі Львова, яка свою фірму сюди привела, яка виграла тендер на будівництво ЦНАПу. Ви кажете, що вже використано 34 мільйони, фактично по розрахункам мільйонів 20, так? Це якщо брати з величезними припущеннями. До завершення терміну залишається 4 дні, але це має бути справжнє диво, аби через кілька днів ЦНАП відкрили. Потім парк сквер по вулиці Духновича, так? Доведено, що імовірні зловживання щонайменше 2 мільйони, парк стоїть занедбаний, там вже і кабачки ростуть із цієї плитки, і дерева, і все. Якщо говорити про так звану дорогу Шептицького, чи, ну, як її в народі називають, дорогу до Сільверленда, наскільки мені відомо, депутатам будуть просити ще від них гроші виділити близько 10 мільйонів. Постає таке питання, чому ніхто не відповідає за зрив усіх термінів? Хто має відповідати? До кого мають ставитися питання? Вже, скажімо, що до підрядника по ЦНАПу депутати міські неодноразово піднімали питання недовіри, і що, і нічого. Значить, Вікторія, я хочу сказати одну таку річ. Будучи на сесії, я не скажу якої чергової чи не позачергової, не хотів би називати цю сесію, коли звітував перед депутатами керівник фірми, яка будує ЦНАП, він дуже багато причин назвав, які не дає йому можливість в термін закінчити це будівництво. Називав одну з таких причин, мене здивувало, що він не забезпечений трудовими ресурсами на сьогоднішній день. Тобто з мене зразу виникло питання, не знаю, чому не виникло депутатів. Якщо ти виграв тендер і знаєш, що об'єкт серйозний,
І ти виграв тендер при наявності, я так вважаю, маючи і трудові ресурси, маючи механізми для того, щоб в термін, визначений договором, закінчити цей об'єкт. В тендері чи треба прописувати, чи обов'язкова умова показати трудові і наявні всі обов'язково. Ресурси? Я рахую, тому обов'язково. Як у нього може бути не бути трудових так, ресурсів? Так, значить, я, він, йому задали, я не пам'ятаю, хто з депутатів задали питання, але він причину не йшов. Тобто він думав, що прийдучи в Закарпаття, в Мукачево, він набере тут працівників, які будуть виконувати ті роботи. Я думаю, що він не набрав, але в певний період він не виплатив їм оплату за виконані роботи. Вони просто лишили цю роботу. Це раз. І друге, мене дуже, ну, це людина, кожна людина, виконавець, при зриванні якогось договірних умов, шукає причину. Мене дивує друге, що вийшовши керівник відділу капітального будівництва і захищав виконавця. Він має контролювати хід виконання, він має контролювати сроки, він має контролювати якість, він підтвердив, да, ви знаєте, ця фірма не може, тому що люди повтікали, люди так. Я був здивований, і я був дуже здивований тим поведінкою депутатів. Не один депутат не встав і сказав, вибачте, це ваш контроль. Він говорить, давайте переносимо, тому що він і тому що, і тому що, і тому що. Розумієте, це показує, що десь було уже зарані домовлено, що як має зробити, на яких умовах, і якщо буде зрив, тоді ми будемо тобі переносити. І депутатів просили, на жаль, так робиться практично по всім об'єктам. Ви дивіться, у нас практично не один об'єкт іще не закінчений. Ви свого часу працювали в ратуші, так? Так. Начальником фінансового управління. Скажіть, будь ласка, чи міська влада реально, будь-яка міська влада, так? Чи має реально механізми впливу на недобросовісних підрядників, на те, що ось відбуваються такі речі, терміни зриваються, перевищена оцінка. Реально міська влада може на це впливати чи не може? Дивіться, я, в принципі, людина, яка була зв'язана з фінансами, і, в принципі, тут навіть мови не може бути, що вона не може впливати. І ті всі причини, які сьогодні говорять чиновники, які сьогодні працюють при владі, це причини, які аукнуться, я цьому 100% стверджую це, аукнуться, коли буде планова контрольна ревізія. Ви побачите, що кожного ті сриви, кожні ті переноси, кожні ті невикористання бюджетних коштів неефективно будуть відображені у тих чи інших документах. Але, якщо я хочу сказати по природі, по логіці, ви представте ситуацію, міська рада – це є, скажімо, голова наших містян. Тобто ми вибрали людей, які би мали ефективно використовувати бюджетні кошти і бути захисниками цих бюджетних коштів. Тому що платниками є ми з вами всі, які працюємо в місті Мукачево. І кожна влада, якщо вона є господаркою, вона повинна розуміти, що ці кошти повинні, крім того, що ефективно, економно і раціонально використовуватися. Беремо просто до прикладу. Людина, яка вдома розпочинає собі капітальний ремонт, і прийшла бригада, яка неякісно зробила, ну, почала робити, зробила 20%. Поважаючи себе господар, скаже, шановний, ти або ти зробиш той срок, або ти будеш робити так, як я говорю, або я тебе вижену, і на другий день ти візьмеш другу. На жаль, сьогодні керівник відділу капітального будівництва говорить, ми не можемо взяти других, тому що треба проводити тендери, треба проводити інші мероприємства і так далі. Ви маєте чітко йому сказати, за те, що ти не виконав умови договора, ти понесеш фінансову відповідальність по повній програмі. І якщо такий-то переносений термін, крім того, що ти не повернеш ці кошти, які ти позловживав за використання тих чи інших матеріалів, то ти будеш через суд, ми встановимо цю суму. На жаль, цього немає. Ну, я ще раз повторюю. Є прецеденти відомі, зокрема, у Мукачеві, щоб Ну, дивіться, прецедент буде, я не знаю, як тепер ця влада, але я мав можливість, будучи теж на репортажі в місті Хусті, коли мер, можу його похвалити, коли мер, ми десь засняли дорогу, яка, в принципі, не вартувала тої вартості, яка була списана на ремонт цієї дороги. Мер вийшов на другий день,
На третій день визвав підрядника, і через два місяці дорога була перероблена за рахунок підрядника. Ну, до речі, це вже не перший випадок, тому що нещодавно наші журналісти знімали дорогу неякісно відремонтовану в Тернові. Представники департаменту утримання доріг області звернулись до поліції, і на другий день дорогу довели якісно до завершення. Власне, ми бачимо ситуацію по місту із ремонтами доріг, з ремонтами скверів, з ремонтами, ну, скажімо, довгобудів, той же Палац культури, який вже обходиться більше як 60 мільйонів, і незрозуміло, коли буде його завершення, тому що нема жодних прогнозів. Тут, Вікторія, я навіть можу сказати, розумієте, якщо брати глобально, 4 роки, як практично влада ця сьогодні діє, ну, жовтень, кінець жовтня були вибори. І я, ну, назвім хоч один об'єкт, де ми можемо похизуватися ним. От беремо Ужгород, беруть там три стадіона зробили, зробили басейн, зробили якісь ці. Ми не маємо ні стадіона, ні крито, ні відкрито. У нас є один стадіон, який сьогодні в занепаді. Уже був репортаж 2-3 дні тому. Нехай подивляться наш стадіон і подивляться, який відкрили в Хусті. Розумієте, стедоба. Мукачево немає спортивного якогось об'єкту, який би, я не говорю вже за дітей, який би міг прийняти як дітей, так і дорослих. Немає. Закрито теж немає. Ми басейнів не маємо. Ми дитячих майданчиків не маємо. Що ми маємо? Ми маємо, знаєте, що? Кожен місяць праздники. У парку. От це ми маємо. От для нас це праздник, це основне. Це пиво, це вино і так далі, і так далі. А що ми з об'єктів маємо? Ви подивіться, я сьогодні пройшов по центру. Коли мінялася шашка, коли мінялися якісь плити, коли мінялися плити, які робляться самі сквери по центру. У нас сквер був у Дебешпарку, так називаємо. Не сквер, у сквері, був якийсь маленький фонтан, і то його зробили, убрали, тому що за фонтаном треба слідити, треба і воду міняти, треба і так далі. У нас, в принципі, є таке перечуття, що влада думає тільки за ті об'єкти, що я вже називав, де приносять їм якісь ліві доходи. От, ну, більше просто немає. Щось хотіли зробити по набережній, як на Першомайській набережній, якийсь дитячий майданчик. Всі дерева вирубали, і як там може дитина відпочивати, маленька, при круглосуточному сонці, на денному світлі, коли сонце. Я дивуюся. Якщо брати, в принципі, для того, щоб хизуватися, як ви ізначально розпочали нашу передачу по тому, що хизуватися, що у нас прекрасні показники. Да, прекрасні показники. Я нічого не проти не маю. Якщо посол сидів у кабінеті у нашого мера, він говорив, розказував, розказувати може дуже багато. Але ви подивіться, що складається, в принципі, наша економіка нашого міста. У нас немає економічного управління в міськвиконкомі. Розумієте, з чого економіка складається? Економіка в основному складається з промисловості, будівництва, торгівлі. Ну, торгівля займається торгівлею. Де у нас промисловість? У нас, якщо не будуть інвестори, які флекса, і не буде лижна фабрика, то у нас промисловості немає. Де наш мукачий прилад? Чому вони не працюють над промисловістю? Де у нас завод комплектних лабораторій? Де у нас завод торгового обладнання? Де у нас пивзавод? Де у нас ті заводи, які практично приносили, крім доходів у міський бюджет, і забезпечував мешканців роботою, які мали можливість заробляти гроші, використовувати в Мукачеві через торгові точки? На жаль, цього немає. У нас торговля і більше нічого. Якщо брати формулу, що складається у нас бюджет, то наш бюджет складається із доходів фізичних осіб, тих працівників, які платять податки і роблячи на тих чи інших приватних підприємців, і приватний підприємець, який платить податок з доходів як приватний підприємець. Ці два види доходів складає понад 80%. Розумієте, 80%. Беручи другу сторону, а що ми... Якщо стільки, 80% нашого бюджету складається із фізичних осіб плюс суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, то що ми дали тим фізичним особам взамін? У нас навіть у бюджеті міста немає
і в програмах міста немає ні одного, одної програми щодо підтримки підприємництва. У нас є різні програми. Підтримка силових структур, підтримка правоохоронних органів, але підтримка суб'єктів підприємницької діяльності немає. Чому би не можна зробити дуже просто? Побудувати, які, дати можливість підприємцям, активним підприємцям, дати можливість зробити тендер щодо будівництва аквапарку, будь-яких розважальних об'єктів, говорячи, інвестиція ваша 50%, інвестиція нашого бюджету 50%. Вартує 20 мільйонів, 10 ви, 10 ми. І буде об'єкт. Об'єкт би побудувався швидко і все би було нормально. На жаль, сьогодні такого нема. Сьогодні ми бачимо розмови, більше нічого. Бо крім розмов, ми більше нічого не чуємо. Ми і на цих передачах, і на всіх репортажах ми чуємо. У нас буде переробна мусоропереробна лінія. До сьогоднішнього дня вона, я не знаю, вона робить чи не робить, чи її зробили. Навряд чи її зробили, тому що її поки що немає ні заводу, і близько не будуть робити. Так. І так далі. І коли у нас немає підходу економічного щодо збільшення доходів нашого бюджету, то що ми можемо говорити за якісь видатки? За видатки я можу ще сказати теж. Тому що сьогодні, якщо брати видатки, то забезпечення видатків кожен має розрахунково подати от, для визначення суму використання на майбутній рік, а на попередній було попереднього, в кінці прошлого року, певні вимоги, певні потреби і, в принципі, по тим формульним розрахункам їм дають суми використання. Але коли починаєш аналізувати, які витрати йдуть на заробітну плату у міськвиконкомі, які витрати йдуть на заробітну плату медикам і освітянам, ви подивіться, який великий розрив. Там середня заробітна плата біля 20 тисяч у місяць працівника, середня. А у лікаря 5. От лікар, який кожен день має нас лікувати, це як мінімум, а спасати наше життя – це максимум, то він має робити за 5 тисяч, а людина, яка обслуговує чиновника, носить каву, подає каву, має 15-20. Пане Іване, якщо ви пам'ятаєте, на початку каденції теперішньої влади був, скажімо так, величезний нібито інвестиційний форум, де обіцяли, що прийдуть до нас дуже багато інвесторів, які… Ось, чи знаєте ви великих потенційних чи вже наявних інвесторів, які наразі працюють у Мукачеві, крім Флекстронікса і Фішера, які задовго до того вже розпочали роботу? Ви знаєте, Вікторія, я рахую, що форуми, проводити форуми і робити презентації різних програм – це одне. А реальні інвестори прийдуть тільки тоді, коли будуть мати прозору політику щодо використання тих коштів, які вони вклали. Отже, повертаємось до того, що ми починали. Наскільки можна назвати прозорою політику використання коштів платників податків Мукачева на даний момент? Ну, ви розумієте, я рахую, що в принципі у нас прозорості ніякої немає. Ну, в принципі, ніякої. Ми бачимо по кожному об'єкту, який робиться, де би ми не робили, чи то вулиці капітальні ремонти, чи реконструкція вулиць, чи любий об'єкт, ви приходите просто з технічними працівниками, які знаються в тій сфері, якщо то, допустимо, будівництво вулиці, чи ремонт вулиці, чи то будівництво якогось об'єкту, спеціалісти приходять, називає цифру, яка би могла слугувати щодо використання на цей закінчений об'єкт, то ця цифра у 3 рази, це максимум, у 2 рази менше, як використано по факту. Розумієте? Немає. Я навіть не знаю, от кажуть, що нам допомагає програма «Прозоро». Ну, вона допомагає визначити переможця. Але не факт, що цей переможець уже у самих умовах є задуманий переможець для нашої влади. Чому? Тому що скільки ми не дивимося переможців, всі переможці чомусь є
представники Львівщини, Тернопільщини, Житомирщини чомусь не перемагають наші люди, наші підприємці, наші підприємства, юридичні особи. Причини не знаю. Коли питати, чому не виконується бюджет міста, і я вже назвав одне з тих, що практично у нас промисловістю не займається, а друга, чому роботи всі проводять підприємства, організації, які не є зареєстровані в місті Мукачево, то треба поставити питання, а податки ті підприємства, організації, яким ми платимо свого бюджету гроші, куди платять? Напевно, там, де вони зареєстровані, то факт, то так і є. Чи ставлять питання наші керівники, в тому числі фінансове управління, щодо сплати податку з фізичних осіб, які працюють в місті Мукачево, у міський бюджет? Ну, не знаю. Це питання до контролюючих органів, до податкової служби, яка повинна цим зайнятися. Але ми бачимо, що ті, як вже було питання задано, чи є прозорість, крім того, що вони виграють тендера, коли починаєш відкривати документи про характеристику цієї чи іншої організації, то ти якраз і виходить. Вони не забезпечені ні механізмами, вони не забезпечені ні трудовими ресурсами, вони взагалі не забезпечені. Ми одну назву картину купували у 2018 році автобуси, 20 автобусів, фірма із Львову, посередник, фірма, яка на тій фірмі працювала 3 чоловіка. Директор, головний бухгалтер, касир. З чим звернутися на сам кінець до жителів міста і до чиновників? До жителів міста... Або підвести риску, так, під цією розмовою. До жителів міста я би хотів звернутися дуже, дуже коротко і конкретно. Розумієте, ми 4 роки, коли приходила ця влада, кожен із, починаючи з голови, який став мером, і кінчаючи всіма депутатами, слухали їх обіцянки, зважали на те, що ми довірили порядним людям використовувати наші кошти на всі позитивне життя в нашому місті. Я не знаю, хто їх оцінить, тому що кожен оцінює по-різному. Я можу ще раз повторитися, що ми бачимо, що у нас зроблено і що не зроблено. Не бійтеся говорити прямо в очі або тому депутату, якого вибрали, а тим паче меру міста, прямо, що він заслужив. Я би дуже хотів, що оцінку ви повинні дати, коли буде вибори у місцеві ради. Оцінку цій владі, і дуже вас прошу, зробіть все можливе і неможливе, щоб ви змогли проголосувати і, чому я тепер беру за потребу це питання підняти, вибрати тих людей, які вас могли задовільнити своїм представництвом у Раді для того, щоб працювали тільки на ваші блага. Чому? Тому що не допустіть того, щоб до влади прийшли люди, які, по-перше, не знаються у владі, по-друге, думають тільки за себе, і, по-третє, забувають, що вони є вибрані вами і керують вам вашими коштами, тому що ви платите податки. Я би ще раз хотів звернути. Будьте добрі, не будьте пасивними, будьте активними, тому що сьогодні наша пасивність дає можливість робити все любій владі, і прийде. Пасивність наша дасть можливість і їй робити нечесно, і знову ми будемо її критикувати, знову також будемо говорити, що ми вибрали неправильно. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, завжди варто мати свою думку, будьте активними і думайте про те, що робите. Це була програма «Громадський контроль». Побачимось.